Єднуйтесь! Дуже добре, що я вже не дякую. Беріть всі мітла, палки, все, що хоче, беріть. Все, рушаємо на площу. Так я не розставляюся. Нічого страшного, заберемо зараз. Беріть по два, у кого є вільні руки, беріть по ще два. Альона, ти можеш забрати, допомогти перенести? Дівчата, що це буде? Ще раз скажіть. Це мітинг проти сепаратистів. Будемо виганяти цих проклятих нелюдів з нашої держави. Ой. Давай, виганяй, Аліса. Давайте заспіваємо і будемо вже далі скандувати. Ти не мила Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться. Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Молодці всі дівчата! А тепер ми будемо скандувати проти сепаратистів. Жінки проти війни! Жінки проти війни! Чекати наших коханих і татусів, братів вдома з навареним борщем, а не бути живим щитом для цих окупантів. Ми маємо об'єднатися, і так кожен має національну свою свідомість в собі розбудити і встати на захист своєї держави. Ми жінки, ми сила, ми завжди допомагали. Ще з давніх-давніх давен жінки завжди допомагали своїм чоловікам. І ми маємо їм допомагати. Єдина! Я думаю, що ми можемо...